якщо говорити про команди далі, то команда Вільямс теж один із найцікавіших персонажів. По-перше, 2 роки тому. Випадково, не випадково, там як сталося, але Мальдонадо вигравав гонку за команду Вільямс саме в Іспанії. По-друге, команда на тестах показувала хороші результати. Вона їх підтверджувала протягом сезону, але часто не щастило. Особливо Феліпе Масі, який дуже добре стартує. І в гонках в нього так або інакше щось іде не так. Команда Вільямс має одну проблему. Глобальна проблема для неї. Вони гірше інших працюють із гумою. Гума зношується швидше на цих болідах. Траса в Іспанії має абразивне покриття. Гума там навантажується серйозно. Пірелі обіцяє 3 підстопи. Минулого року було взагалі 4. І, відповідно, від роботи із гумою для команди Вільямс ця гонка буде ключовою. Якщо вони зможуть розібратися з проблемою, на них чекає успішний сезон і боротьба за 2-3 місце в Кубку конструкторів. Якщо в Іспанії Вільямс не поїде, як і Макларен, то, напевно, за друге місце буде вести боротьбу команда Red Bull і, можливо, команда Феррарі. Якщо говорити вже про команду Феррарі, то від неї ми чекаємо прогресу. Його обіцяли керівництво саме з Іспанії, що, мовляв, європейська гонка, ближче бази, і є можливість швидше працювати із новинками. Але так вже ставалося кілька разів за останні сезони, що команда Феррарі привозила новинки, а вони давали зовсім інший ефект. В аеродинамічній трубі, на комп'ютерному моделюванні воно давало перевагу в кілька десятих. За фактом, новинка не давала нічого на трасі, навіть гірше. І тому Іспанія теж буде показовою для команди, чи змогла вона розібратися із тим, як працює її департамент, який оновлює болід протягом чемпіонату.